Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Сьогодні, 14 жовтня, у музеї АТО відкривається виставка, присвячена загиблому добровольцеві Маркіяну Паславському. Детальніше нам про цю виставку розкажуть куратор виставки Назар Розлуцький та її дизайнер Олександр Бриндіков. Я вас вітаю. Ну, ще раз хочу привітати вас з сьогоднішнім святом. І будемо говорити про виставку. Розкажіть, чому вона присвячена саме Маркіяну Паславському? Що це була за людина, яка його історія? Ну, Марко Паславський – це нащадок українських іммігрантів в Сполучених Штатах Америки. Його родина виїхала туди в 40-ві роки, а він сам уже в 90-ті повернувся в Україну. Довший час тут займався різними інвестиційними проектами, оскільки був фінансистом за освітою. За першою освітою був військовим, навіть служив в американській армії, дослужився до звання капітана, а згодом став фінансистом. І в цій постаті вже повернувся в Україну. Близько двох десятків років він працював в цій сфері в Україні, а в 2014 році, коли почався Майдан, і спочатку пішов на Майдан в Києві, був там в найбільш небезпечні моменти, а згодом прийняв рішення стати українським громадянином і пішов рядовим добровольцем на фронт. Він загинув під Іловайськом, і, власне, його історія – це історія людини, яка пішла воювати за Україну тільки тому, що це була земля його предків. Він не мусив захищати Україну сам по собі, в нього не було такого обов'язку, він був громадянином Америки, але він зробив цей вибір. І тому, власне, виставка називається «Нью-Йорк – Іловайськ вибір», бо вона про вибір людини. Ви з ним були знайомі особисто? Ні, я не мав честі з ним бути знайомий, але я зараз познайомився з багатьма його побратимами, з його родиною. Вони всі нам допомагали з експонатами, з пошуком речей, артефактів, фотографій, пов'язаних з Марком Паславським. Познайомився з його численними друзями, як військовими, так і цивільними. І, власне, складається таке враження, що я дуже давно про нього знав, хоча насправді ми не були особисто знайомі в жодному разі. Олександре, розкажіть, як працювали над виставкою ви як дизайнер, що створювалося, що наші дніпровські дніпряни глядачі можуть побачити, коли завітають на виставку? Ну, власне, слід зазначити, що виставку організували два київських музеї. Це є музей Революції Гідності і музей Української діаспори, тому що частина, власне, експонатів належить музею Української діаспори, оскільки Маркіян відноситься до української діаспори, а частина музею Майдану, тому що Маркіян під час Майдану назбирав артефактів Майдану і мав в планах возити їх в Америці, показувати, розповідати про Майдан. Тобто він навіть відправив їх в Америку, ці експонати, вони були в родини. І коли Маркіян загинув, він пішов добровольцем на фронт, він загинув, то ці експонати родина передала, власне, музею Майдану. І тому, коли постало питання створення виставки про Маркіяна, то наші музеї об'єдналися і створили такий спільний проєкт. Тобто, власне, моїм завданням було зробити так, щоб історія Маркіяна стала доступною для глядачів, була зрозумілою, тому що експонати є дуже різні, дуже різних періодів. Це є і архівні фото, і історія про його родину, і історія про його навчання, і його історія на Майдані, і також історія його вже на війні безпосередньо. Виставка вже, ми спілкувалися до початку ефіру, була показана і в Тернополі, і в Києві. Розкажіть, як на неї відреагувала аудиторія в тих містах і чого очікуєте від дніпровської аудиторії? Як вважаєте, як глядачі відреагують на таку виставку? Ну, виставка що в Києві, що в Тернополі була досить схвально сприйнята і сподіваємося, що дніпрянам вона також дуже сподобається. І також важливим той факт, що виставка експонується в залі пам'яті музею АТО, і частина залу – це є фото і історія загиблих дніпрян, звідси людей, які загинули на цій війні. Тому Маркіян, який теж загинув на цій війні, досить доречно ця експозиція вписується в цю концепцію, власне, цієї зали пам'яті. Розкажіть, коли і ще раз проанонсуємо, де вона відкривається і скільки ще діятиме? Виставка вже змонтована і, в принципі, вже можна оглянути в музеї АТО. Урочисте відкриття сьогодні о 14-й годині і триватиме вона до 30 листопада.
Тобто час ще є, його досить багато. Ну, сьогодні ми будемо говорити не тільки про виставку, хочеться все ж таки підняти питання. Сьогодні 14 жовтня, така визначна дата для українського народу, День захисника України. Хочу запитати от у наших спікерів, у чому для вас важливість цього свята, як ви вважаєте, от потрібно його святкувати чи відзначати, що в цей день потрібно робити, будь ласка. Ну, от особисто я вважаю, що святкувати його можна і потрібно всім. Це все-таки всенародне свято. От, тобто є люди, завдяки якому це свято, яким це свято відбулося. От, вони якби якісь такі, от, ну, не герої, там, персонажі цього свята, вони такі, от, це про них. Але свято в цілому про захист України, якщо, ну, тобі дорога Україна, то святкувати може і повинен кожен. От, єдине, що мені не подобається, коли з цього свята починають робити там День хлопчиків, от, якісь такі відмінності за статевими ознаками, ну тому що це от власне натягування 23 лютого на 14 жовтня, от, і це я вважаю неправильно. Будь ласка, Олександре. Ну, я насправді повністю погоджуюся з Назаром. Це свято, це фактично повернення нашої історії і повернення нашої пам'яті, і воно суто наше, його обов'язково потрібно святкувати. Тобто не в плані святкувати, але відзначати, пам'ятати, і це наша пам'ять, це наша історія. Як мені відомо, окрім цієї виставки, Олександре, ви багато виставок ще спроєктували. Розкажіть про них, розкажіть, от у яких містах вони функціонують, і чи можна ще якісь із них побачити, можливо, приїхати, подивитися? Ні, ну, насправді я працюю художником музейним вже досить давно, тому виставки кілька сотень, напевно, що яких я брав участь в монтажі, в дизайні експозиції. І я не знаю, що так в кількох словах можна розповісти. Це дуже довга історія вже мого життя. Ну, хоча б якусь одну з них, можливо, виставка, якою ви пишаєтесь найбільше, яка для вас є більш дорогою та важливою. Ну, власне, виставка Паславського, вона є досить... Тобто це виставка, яка безпосередньо повністю зроблена від нуля. Фактично весь дизайн зроблений мною. І виставка, яка була, власне, адаптована для того, щоб ми могли її возити. Я думаю, що це такий досить... вагомий проєкт в моєму житті. Ми говорили, що зараз ще невідомо, чи буде ця виставка в інших містах України. А можливо, є якісь плани на майбутнє, не пов'язані саме з цією виставкою, є якісь ще ідеї, ще проєкти? Ну, власне, я займаюся дизайном виставок і взагалі експозиції, і дизайном всього в музеї Майдану. Тому плани досить великі, ми будуємо музей. Назаре, можливо, у вас які ще є проєкти? Ну, напевно, з таких от професійних проєктів цей поки що найважливіший, тому що, ну, насправді, проєкт доволі складний. Коли ми його починали, ми думали, от, ну, ми отримали деякі матеріали від родини і думали, що ми просто їх розмістимо у вітринах і зробимо таку свого роду виставку пам'яті. В той же час виявили, що частину матеріалів має музей Майдану, частину мають його побратими. І коли ми почали координувати зусилля, ми зрозуміли, що дуже багато зусиль потрібно вкласти, але ці зусилля, я вважаю, себе виправдали. І тому, ну, це просто важливо не просто показати людям речі. От такі-такі були речі в Маркіяна, і вони пов'язані з ним. Важливо зробити так, щоб ці речі були дуже достойно представлені, щоб людина зайшла, подивилась і прониклась. Тому так, я вважаю, цей проект теж, напевно, найбільш вагомий в моєму житті досі. Ну, зараз мій музей, музей української діаспори, в якому я працюю науковим співробітником, він займається реекспозицією. Тобто ми оновлюємо експозицію. У нас стара експозиція була представлена в такому більш такому класичному старосвітському музейному режимі. Зараз ми хочемо її зробити з використанням, ну, по-перше, нових технологій, по-друге, нових підходів. Ми переосмислюємо явище української діаспори в цілому. Тобто ми рухаємося від того, щоб показувати, ну, от якусь частину там діаспори, умовно кажучи, розповідь про одну людину, потім про другу. Про третю ми зараз хочемо показати в комплексі діаспору як явище, потім історії конкретних людей в цій діаспорі, історії якихось видатних людей, історії звичайних таких людей, історії організації української діаспори. І я вважаю, що цей проект теж, коли ми його завершимо, ну, якщо буде таке от фінансування належне, то сподіваємося, що ми його завершимо протягом кількох місяців. Він буде хоча й невеликий по площі, але достатньо такий вагомий і значимий. Це буде такий перший проект про
20 мільйонів українців, які проживають і проживали поза межами України. А це дуже великий пласт історії і всього. Що ж, будемо з нетерпінням чекати. Щодо, повертаючись до виставки «Нью-Йорк, Іловайськ, вибір», чи є от якісь такі експонати на виставці, які ви побачили, і вони от вразили особисто вас, і, можливо, от ви радите глядачам звернути на них увагу, тому що це дійсно от такий експонат, який вартий уваги найбільш? Я зараз знаю, про що скаже Сашко, тому я цей експонат залишу йому. Мені особисто цікаво, наприклад, порівняти постать Маркіяна в двох іпостасях, як випускника Академії Вестпойнт, тобто найпрестижнішої військової академії Сполучених Штатів, як звичайного рядового бійця українського добровольчого батальйону в тих умовах війни 14-го року, коли фактично нічого не було, не було армії як такої. У нас є уніформа його вестпойнтівська випускна, така красива парадна уніформа в такому старовинному, можна сказати, гусарському стилі. О, тому що ця академія заснована ще на початку 19 століття і сприймає які традиції. І в нас є кітель, його звичайний мультикамовський кітель зразка 14-го року, і якби на основі цих двох експонатів можна так простежити еволюцію Маркіяна, те, що він вибрав. І, ну і зараз хай відповість Сашко, тому що в нього теж є улюблений експонат. Так, будь ласка. Ну, власне, таким, ну, не стільки улюбленим, а визначним експонатом, це є прапор Маркіяна. Його дуже є така, в нього своєрідна історія. Насправді, в американській армії є традиція, коли військового ховають, його накривають, труну накривають прапором. І потім є ціла процедура, ритуал. Це прапор складається трикутником спеціальним способом, і він залишається в родині на пам'ять. І, власне, такий прапор був і Маркіяна. Цього прапора я досить... Тобто цей прапор – це така крапка нашої експозиції, тому що, власне, ця експозиція побудована як... не просто як виставка, як ти приходиш і там дивишся в вітринах різні речі, а ми старалися побудувати, власне, розповісти історію Маркіяна. І, сподіваюся, вона вам буде цікава і зрозуміла глядачам. І цей прапор приїхав в Україну ще під час Помаранчевої революції. Під час революції тоді сестра, рідна сестра Маркіяна приїхала в Київ і побачила, що в Києві на Майдані немає, тобто, американських прапорів, хоча всі розказують, що нібито це спонсорувала тоді Америка, і такі були різні фейки. І вона купила цей прапор і принесла його на Майдан. Цей прапор був на Майдані, потім він з Маркіяном вже був на Майдані Євромайдані, Революції Гідності, і потім, власне, цим прапором Маркіяна і поховали. Тобто він тоді після поховання був складений, і от в такому складеному цьому вигляді він експонується зараз на виставці. Тобто це такий заключний експонат, фінал експозиції і якби закінчення історії життя Маркіяна, але не закінчення історії про Маркіяна. Ви говорите, що ти спілкувалася там як з родичами Маркіяна, так і з його побратимами, друзями. Як вони от відреагували на таку долю своєї близької людини? Те, що він все ж таки загинув на війні, ось все так склалося. Я скажу одне, ми розмовляли, я мав честь розмовляти з пані Орисею, це мати Маркіяна. Його батько помер в 89-му році, а мати досі живе і зараз понад 90 років. Вона сказала дуже просто, я ні на секунду його не збиралась зупиняти, я просто знала, що він йде воювати за Україну. Це було цінно. Це каже жінка, яка виїхала з України в 15-річному віці в 44-му році. Для неї це було важливо. І, власне, заслуга в тому, що Маркіян зробив те, що зробив, я вважаю, що її заслуга в цьому теж є визначною. Що ж, я дійсно так вражена нашою сьогоднішньою розмовою, нашою сьогоднішньою конференцією. Сподіваюся, що глядачі обов'язково, почувши таку історію, відвідають музей. Виставка діятиме ще до 30 листопада, тому є можливість її відвідати у музеї АТО, нашому Дніпровському. Вона ще діє у Тернополі та Києві, як я розумію. Ні, вона вже не діє, ми привезли її сюди. Зараз вона тут, тому обов'язково відвідайте виставку. Сьогодні нам про неї розповідали куратор Назар Розлуцький та дизайнер Олександр Бриндіков. Ми вас вітаємо зі святом 14 жовтня, День захисника України, День українського козацтва. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте!